29 березня 2022 року. Коротко доповідаю про стан справ у місті. Ніч пройшла у нас вже зазвичай з сиренами, з повітряною тривогою, але на Черкащині спокійно. Ми сьогодні працюємо, повністю Черкащина працює. Вчора у нас нарада була і військово-цивільні адміністрації обласній, районній. Ми працюємо в тилу. Основне наше завдання – це запуск економіки і повернення до стабільного, нормального, мирного життя. Підприємства стратегічні, наші інфраструктури працюють. Уже деякі промислові підприємства відновлюють свою роботу. Я їх озвучувати і наголошувати не буду. Крім того, ми проводимо наради з іншими регіонами, там, де проходять бойові дії, про розміщення, можливе, тих підприємств, тих потужностей підприємств, які знаходилися в регіонах, зокрема, там в Харкові у нас перші були зустрічі, можливо, щоб люди переїхали і відновили тут свої виробництва на території міста. Крім того, вчора я оприлюднював на своїй сторінці в Телеграм новий змінений графік руху автобусів по місту та по колишньому Смілянському району. Додатково ми щотижня намагаємося додати автобуси, додатково автобуси їздять. Багато дуже запитань з приводу, чи буде туди, чи один чи в інший населений пункт автобуси, ми при можливості їх додаємо. Тому, будь ласка, слідкуйте. Якщо немає там зазначено того чи іншого автобусу, то поки що його не буде. Але додатково ми потім повідомимо про зміну руху. Вчора у нас була нарада з нашими перевізниками. Звичайно, у нас вже трішки упала доставка військовослужбовців. Тому додаткові з'явилися автобуси, але не 100% ми можемо зараз відновити графік руху. Крім того, всі ви бачите, стикнулися з тим, що збільшилась ціна на паливно-мастильні матеріали. У нас в тарифі, який затверджений по місту був, ціна паливно-мастильних складала 25 гривень, на сьогоднішній день мінімальна ціна дизель-палива складає 35 гривень. Тому, звичайно, перевізникам зараз нелегко. Відшкодування пільгових категорій для пільгових категорій на сьогоднішній день також ми частково проводимо, частково не проводимо, в зв'язку з тим, що ми 100% не виконуємо бюджет. Побачимо, що в нас 3 дні є до кінця місяця, яке буде виконання бюджету, але на сьогодні це дуже складна ситуація. Було багато запитань з приводу виконавчої служби, її роботи, не сплачуються аліменти. Вчора ми провели зустріч з виконавчою службою, на жаль, не працюють жодні виконавчі реєстри, в тому числі по виплаті аліментів, тому поки що це все призупинено, не працює загальний державний реєстр країни і відповідно не працюють реєстри в відповідних регіонах, в тому числі в Черкаській області. Як тільки буде якась додаткова інформація, ми обов'язково повідомимо. По світломаскуванню є запитання, чи знову воно діє? Не діє світломаскування. Діє комендантська година з 20 до 6 ранку, світломаскування не діє, зовнішнє освітлення в нас працює, бригада по відновленню зовнішнього освітлення працює. Вчора ми закінчили, нарешті, це в нас зайняло 9 місяців, 10, вірніше, навіть роботи. Ми закінчили круг по всьому зовнішньому освітленню по місту. Вчора закінчили мікрорайон Яблунівка. Сьогодні туди виїхав автогрейдер для профілювання ґрунтових доріг по мікрорайону Яблунівка. Ми відновлюємо повноцінну роботу наших комунальних підприємств. Зараз є питання з постачанням ліхтарів для зовнішнього освітлення, тому що ми співпрацювали з заводом, який знаходився на території Харківської області, зокрема в місті Харків. Сьогодні вони на зв'язок не виходять. Ми зараз працюємо, щоб знайти іншого постачальника по ліхтарям, зокрема зовнішнього освітлення. І повноцінно ми будемо працювати, поки в нас мирно, тихо, спокійно. Ми повинні надавати повний спектр послуг, зокрема для наших мешканців міста. Працюємо із тимчасово переселеними громадянами. Якщо є якісь запитання в соцзахисті, в нашому ЦНАПі, працюють і гарячі лінії, працюють і люди, і суботу, і неділю. На будь-які запитання ми реагуємо і стараємось допомогти людям, тому що вони потрапили сьогодні в складні життєві обставини. Дуже значна кількість у нас тимчасово переселених громадян у місті. Максимально ми намагаємося допомогти. Звичайно, не можемо допомогти тим, що люди просять. Люди просять мінімальні продуктові набори, але ми ту гуманітарну допомогу, яку збираємо, ми стараємось направити туди, в гарячі точки, тому що там немає дійсно ніяк купити, ні що їсти. На сьогодні у нас в продовольчих магазинах є весь спектр товарів, тому я думаю, якимось чином можна купити їх і у нас. Якщо якісь, звичайно, критичні ситуації, ми стараємось людям допомогти максимально, що можемо. Дякую смілянам традиційно, дякую, що ми об'єдналися всі навколо спільної біди. Обов'язково ми переможемо.
переможемо, обов'язково настане в нас мир, обов'язково ми залишимося дружнім, мирним народом і прошу допомагати один одному, наскільки ми цього можемо, наскільки ми максимально це можемо зробити. Традиційно слава Україні, все буде Україна і слава Збройним силам!